Ви вважаєте себе красивою? Ні. Чому? Просто в якийсь момент, я розкажу вам, це така цікава, до речі, історія. Ваша подруга зробила те, що мала б зробити мама. Ось мені забороняли, але потім я зірвалася просто. Питання народження дітей стоїть чи ні? Можливо, я народжу цю дитинку і я скажу всім до побачення. Це правда, що свого першого чоловіка ви теж втратили через так звану Росію? Це було максимально огидно. Ваш другий чоловік так само, як і я, походженням з Росії. Угу. Ви його перевиховуєте? У нього був чат такий чоловічий. Поставте плюсик, хто за, поставте мінус, хто проти. Яка роль вам ближча? Українки чи дружини? Я не бачу цієї єдності. І мені за це дуже болить. Я вам хотіла ще подякувати. За що? Коли я вперше відкрив вашу сторінку в Інстаграмі і почав гортати ваші світлини, і це було моє таке перше враження. А потім, коли ми вперше зустрілися так віч на віч, і це друге моє враження, і воно тільки зміцнило моє перше. Бо в моїй уяві ви наче такий сонячний промінчик. Чому у мене таке враження? Бо я дійсно люблю життя, і я народилася в любові, в такому дуже екологічному кліматі в родині. Тому я думаю, що певною мірою це пов'язано з цим. Тільки подушка знає якісь мої проблеми. Я такою була завжди, і мені здається, що це від тата, тому що тато в мене спортсмен, і в мене є от така дисципліна всередині, і якось я намагаюся це приховувати. То ви що, тільки подушці відкриваєтеся? Ну, в мене є така риса, я можу друзям, наприклад, розказати про те, що мені було погано наступного дня чи через там 2 дні, і вони мене завжди сварять і кажуть, а чому ти в моменті не телефонуєш і не ділишся? А я така людина, яка дуже люблю бути наодинці, це те, що мене наповнює, те, що мене відновлює, я обожнюю бути наодинці. Навіть в мене є такий момент після знімального дня, якщо я знаю, що я вдома буду одна, я з величезним задоволенням їду додому, вимикаю світло, вмикаю свою музику. А, наприклад, якщо я знаю, що вдома будуть батьки, я свідомо залишаюся в машині ще годину для того, щоб зібрати думки за цілий день в кучку і вже потім підійти до батьків і вже з ними проводити час. Щодо музики, про яку ви так згадали, яка це музика? Те, що грає на радіо, зазвичай я не слухаю. Я знаю ці композиції, але я не слухаю. Мені дуже пощастило, що мої батьки привили мені цю любов до музики, тому що в мене тато був меломаном, і ми 6 років проживали за кордоном через татову роботу в Шотландії. Це місто Глазго, це 20 хвилин від Единбургу, щоб розумітися. І тато, пам'ятаю, він замовляв щомісяця йому приносили поштою компакт-диски. І тому я з дитинства слухала Simply Red, я з дитинства слухала Елтона Джона, Джордж Майкл, Патріція Кас. Тобто ця музика, вона зі мною. Коли я чую цю музику, у мене одразу згадки про дитинство, і тому певною мірою дозволю собі сказати, що в мене достатньо хороший смак в музиці. І щодо компліментів, який найкраще на свою адресу ви отримували? Коли мені кажуть люди, коли мене впізнають, вони кажуть, ви такі, як в житті, така і в кадрі. Для мене це найголовніший комплімент, хоча я певною мірою розумію, що я граю персонажа, але для мене вкрай важливо бути переконливою, тому в мене є деякі такі нюанси, які обов'язково перед зйомками з режисером проговорюю. Це стосується гриму, це стосується лаку для волосся, який я ненавиджу, тому що особливо от зараз в мене була робота «Моє кіно», дуже мені подобається ця історія. Я грала жінку, яка має наслідки повномасштабного вторгнення. І чи варто говорити, що вона не може бути з блиском на губах? Для мене це важливо, тому що на ці деталі люди звертають увагу. І тому мені дуже приємно, коли мені кажуть, ти така, як в житті, така і в соціальних мережах, і в кіно. За виключенням, звісно, історичних персонажів, бо там все ж таки треба перевтілюватися, там зовсім інша естетика і все. Я
недаремно все ж таки омовився і сказав, що ви в моїй уяві, для мене, в моєму сприйнятті, наче такий сонячний промінчик. А з ким чи з чим ви себе асоціюєте? Ви знаєте, насамперед, це цікаве дуже запитання. Я себе асоціюю з тваринами, тому що до 31 року я не мала своїх тварин. Через те, що батьки забороняли. Мама в мене така жінка, яка любить антикваріат, і вона вважає, що тварина в домі – це певною мірою якийсь безлад. І певною мірою також вона переймається, що це відповідальність. Я все своє життя хотіла мати якусь свою тваринку, і я дуже вдячна своїй подрузі, яка подарувала мені на новосілля кота. Мейн-куна, Геркулес, Гера. І певною мірою, можливо, для когось це буде здаватися дивним, але моє життя змінилося, бо я все своє життя відчувала і продовжую відчувати слабкість до людей похилого віку, до бездомних дітей, до онкохворих дітей і саме до тварин. Тому, коли ви запитали, от я намагаюся відповідати в моменті, я асоціюю себе з собачкою чи з кішечкою, щось по типу такого. Бо вони певною мірою теж такі промінчики, беззахисні, але надзвичайно чудові створіння. Вже в дорослому віці зараз, як ви вважаєте, чи варто все ж таки батькам забороняти собі дарувати дітям улюбленців, хвостиків? Я дуже категорична в цьому питанні. За виключенням, звісно, алергії. Це, звісно, така чисто історія здоров'я. Але тварини, вони роблять наше життя набагато кращим. Я переконана в цьому. Тому що, наприклад, коли я йду додому, вже під'їжджаю додому, і я знаю, що мене чекають моїх два котики, мені приємно всередині. Чи варто забороняти? Я переконана в тому, що ось мені забороняли, але потім я зірвалася просто. І от зараз, тиждень тому, тут на ВДНХ, до речі, була виставка тварин. І я 4 рази підривалася поїхати. Я розуміла, що якщо я поїду, я заберу. Але я цього не зробила. І певною мірою це такий мій дискомфорт. Але вже мої друзі мене знають, що коли я їду кудись, наприклад, на довгий період за кордон, я обов'язково завожу тварини, потім я їх прилаштовую комусь. Тому що, ну, я не знаю, я вважаю, що тварини – це щастя. І як і діти, і тварини, і тому. Ви обмовилися лише про одного, про Геркулеса. Так. А кого другим котиком називаєте? Свого чоловіка? Ні. В мене з'явився перший кіт. Я не виходила з дому тиждень. Тобто мені було вкрай важливо слідкувати за всіма там моментами його життя, як він змінюється, що він їсть, чи комфортно йому. І в якийсь момент мені здалося, що я ж зараз почну зніматися, і він буде сумувати вдома. В мене був внутрішній запит взяти йому братика чи сестричку, і я думала взяти ще мейн-куна, але потім я зрозуміла, що ні, я хочу врятувати тварину. І ви уявляєте, я про це подумала в серпні, а 9 вересня я пішла з подружкою на сніданок, і ми йшли повз там вулицю, і я почула, як хтось мяукає. А в мене подружка, вона теж любить тварин, вона каже, я не чую, я кажу, а я чую. І ми підходимо до машини, там стоять чоловіки, палять, і я кажу, ви чуєте, що там кішка, маленька кішечка чи кіт? І вони кажуть, та це в люку, там щось там, вони галосно там, не звертайте увагу. І я просто підірвалася, сказала, вибачте, я подивлюся, і там сидів кіт, я його дістала. І це став моїм другим котом Яша. І він відразу пішов до вас? Ну, він був дуже переляканий, тому що тоді вже було досить таки прохолодно, і я одразу відвезла його в ветеринарну клініку. І я потім навіть вибачилася перед подружкою, що я їй не запропонувала забрати кота. Хоча я їй сказала, що я б тобі його не віддала, тому що це була якась моя магічна історія, яка мені дуже подобається. І я, до речі, хочу, щоб зі мною ще траплялися такі історії. Бо моя мама, наприклад, вона переконана, що там більше 2 котів – це вже психічне порушення. Вона каже, це психічне порушення, Катюша. Я кажу, мама, це в тебе психічне порушення. Там, де 2 коти, там і 3, там, де 3, там і 4. То ви вірите в магію моменту?
Звісно, я, до речі, раніше ніколи не вірила в ці трансляції, що думки матеріальні. Зараз я переконана, що якщо ти дійсно цього хочеш, і ти прямо вимальовуєш, промовляєш, чого ти хочеш, воно відбувається. Щодо вашої подруги і вашої матусі, коли ви згадували про той подарунок, який вам зробила подруга, я не можу уникнути цього моменту. Ваші очі багато про що сказали, то ваша подруга зробила те, що мала б зробити мама. Можливо, так, так. Мама моя була не у захваті. Тому що, ви розумієте, це певною мірою її переживання, бо вона хвилювалася, що врешті-решт, можливо, це буде її кішка через мою роботу. Але я за все, ну, за весь цей час жодного разу не просила її забрати Гієру, тому що це мій кіт, і певною мірою і зараз є відрядження, і зараз буває періодично важко, але я дбаю для того про те, щоб вони були в своєму середовищі, просто в них періодично змінюються дівчата. То я називаю це трошки, я кажу, в них такий ескорт, якщо так можна м'яко сказати, тому що одна подружка заїхала, поїхала, заїхала інша дівчина, але вони щасливі, і вони в своєму середовищі, це важливо, тому що ці котоотелі, переїзди, я не хочу такої долі для них. Мені важливо, щоб вони були в тому місці, де вони проживають. Зараз дивлюся на вас, слухаю, і не буду приховувати, насолоджуюся, тому що... Ну, ось наче передо мною зараз така, знаєте, чи француженка, чи шведка. І я розумію, що ви, ваш внутрішній світ зітканий з цього. Я даю собі звіт, дійсно, вас вклали багато у дитинстві. Але ось, дивіться, ось одягни вас зараз в будь-що. Звичайний якийсь домашній халат. Це ж нікуди не подінеться. Ось ця ваша якась внутрішня краса, от звідкіля вона? Ви ж це пестували і взрощували самотужки теж? Це теж цікаве запитання, тому що я завжди хотіла брата чи сестру. Тобто в мене ніколи не було такого, що я там відчувала якісь там ревнощі. Я приводила дітей з дитячого садочку і казала мамі, це Коля чи це там Даша, вона буде жити з нами. Мама мені казала, ти в них спитала? Я кажу, вони погоджуються. Я дуже хотіла такої компанії, так би мовити, футбольної команди вдома. Але мама казала, що після мене не хотілося дітей, я про це багато розказувала, бо я була абсолютна хуліганка. Вона дуже багато вкладала, дійсно. Я вважаю, що я завжди дякую батькам за те, що от яка я зараз і, в принципі, яка я є, це завдяки батькам. За рахунок, я ж кажу, умов, в яких я жила. Мені нещодавно мама сказала, ти знаєш, в мене були періоди, коли я зачинялася у ванній кімнаті і плакала, тому що я розуміла, що я ніколи тебе не жаліла. Тобто ти завжди була на якихось гуртках, ти завжди навчалася. Я розуміла, що там тобі треба зробити домашнє завдання. Ти не будеш спати, доки ти це не зробиш. Я їй за це вдячна. Це що стосується дисципліни. А що стосується якихось манер з дитинства, це була історія, що кожен день мала бути різний, мав би бути різний одяг вранці, ввечері. Не можу сказати, що мені це було дуже потрібно в тому віці, але я переконана, що це робилося заради того, щоб в дорослому вже житті хотілося вдягатися, хотілося про себе дбати. Це все родом з дитинства. І як висновок, я вже, можна сказати, на психофізичному рівні знаю, що таке затишок в домі, як його влаштувати будь-де і серед будь-чого. І все одно, я не про манери, Катрусю, тому що я все ж таки прихильник тієї філософії, яка полягає у тому, що ми будуємо самі себе. Цеглинка за цеглинкою. Ми те, що ми думаємо, ми те, що ми робимо, що вчиняємо, ми те, що ми їмо, ми те, як ми ставимось до себе і до інших. Я ось все ж таки про цю площину, тому що
Тільки так я можу пояснити вашу сутність, тому що, ну, це ж не можна з... ви, звісно, актриса, але ви не граєте це. Ви така. Тому що для мене це дуже важливо. Тому і коли мене запитують, чи є в мене подружки, актриси, друзі, актори, в мене дуже все конкретно. Я поділяю людина, актриса і актор, і спочатку актор, а потім людина. Я завжди оберу перше, тому що, звісно, багатьом здається, що ми зірки, хоча я ненавиджу це слово, ми просто люди, яким пощастило перевтілюватися в інші образи. Ми такі самі люди, як стоматологи, ми такі самі люди, як ветеринари, не знаю, будь-що. Просто це те, чим я хотіла займатися. Певною мірою я можу допустити, що моє становлення ще було пов'язано там з закордонним менталітетом. Це дуже важливо. Тому що я пам'ятаю, коли мені було 5 років, ми з мамою поїхали в Лондон, і я ніколи це не забуду, коли я побачила натовп панків. Для мене це було щось неймовірне. Тобто був тихий провулок, і буквально за 2-3 хвилини стався просто хаос. Я побачила десь 40 чи 50 хлопців і дівчат з ірокезами, з цими гріндерсами, мартінсами. Вони всі шмигали носом, в них усіх був там цей насморк. І вони за ці 5 хвилин, я не знаю, як так сталося, вони взяли цю візочок з супермаркету і залізли на монумент Роберта Бернса і просто кинули, повісили на голову. Я певною мірою тоді не розуміла, що це не добре, але вони були настільки вільні, переконливі, сильні, і в той же час мені здавалося, що вони якісь просто королі, тому що відчувалася оця енергетика. Свобода? Свобода, так. А що для вас свобода? Свобода для мене – це вибір, звісно. Не підлаштовуватися під якісь, можливо, там наративи, які обов'язково зараз, наприклад, там транслюються. Мені дуже важливо, попри все, залишатися собою. У мене є така риса, я потрапляю під вплив, але десь на хвилин так 15. Я захоплююсь, мені начебто здається, що так, але потім, коли я залишаюся наодинці десь на хвилин 10, я розумію, що ні. Я дуже прислухаюся до внутрішніх своїх моментів. Тому для мене свобода – це про вибір. Вибір і можливість говорити правду, і говорити те, що я думаю, те, що я відчуваю. Тому що є така тенденція, всі хочуть трошки бути кращими, ніж вони є. І я це розумію. А в мене навпаки. Я іноді намагаюся, можливо, інколи про себе сказати якісь речі, ну, тобто, там, наприклад, негативні свої якісь риси, спеціально для того, щоб показати, що ми всі люди, ми всі прокидаємося з набряками, у нас у всіх є якісь шкідливі звички, якісь, можливо, не манери хороші. Тому це абсолютно нормально, бо ми люди. Угу. І це і є свобода для мене. А цікаво про негативні риси. Які вони у вас є? О, я люблю дуже матюкатися. Серйозно? Так, для мене це окремий вид мистецтва говорити. І певною мірою люди, коли я зустрічаюсь і коли я бачу, що все так ідеально, це навіть так іноді буває в ресторанах, наприклад, коли там все ідеально, все красиво, мені обов'язково треба щось робити чи там жуйку кудись наклеїти під стіл. Щось, коротше, оця панківська історія, вона зі мною з 5 років, вона протікає. Коли жуйку наклеювали? Наклеювала. Іноді, коли я ж кажу, дуже така якась вичурна історія, чи там атмосфера, мені обов'язково треба якісь сказати. Ну, давайте останній випадок згадаємо. Ну, в магазині це було, коли я там зайшла і матом сказала, що у вас тут новенького. Але ж можна сказати, доброго дня, вітаю, що у вас новенького. А я сказала це. А як ви тоді сказали? Можна це говорити? Ну, таке. Ну, щось по типу такого, так. Але це для мене, знову ж таки, це не прояв. Знову ж таки, я розумію, що для багатьох, можливо, це і негативна риса, але от, наприклад, мої друзі, вони не уявляють мене без цього сленгу. Тому що вони кажуть, ти це робиш дуже смачно. Тому що я ж кажу, іноді можна сказати, ой, клас, а можна сказати, як класно. Ну, і це якби з-поміжок, чи як це слово.
Не буду вас питати про найулюбленіше ваше лайливе слово. Не треба. Бо нас будуть звинувачувати, що ви перейшли на лайливу лексику. Все ж таки, повертаючись до того, що мене мучить, навіть не в сприйнятті вашого образу, а в таємниці того, як ви збудували ту свою особисту і тільки вашу красу. Мені згадуються слова Коко Шанель, якщо я нічого не плутаю. Вона сказала, якщо у мене буде вибір, я маю конкретну суму, і у мене є вибір піти до звичайної їдальні чи кафе і пообідати, чи випити філіжанку кави в дорогому готелі, то я швидше оберу друге. А що оберете ви? І перше, і друге. Тобто я люблю, тобто я та людина, яка можу, хоча ні, я зараз не права. От, наприклад, мені подобається пити французьке шампанське, наприклад, я його люблю, але мені не обов'язково його пити в якомусь шикарному місці. Я можу його випити і на якійсь красивій лавочці, чи біля океану, чи будь-де. І це для мене теж вкрай важливо. Але ж біля океану, пробачте, а ну, не біля смітника. Ну, добре, біля річки теж я це можу зробити. Мені дуже важливо, з ким я в той момент. Тобто я прив'язуюсь, звісно, іноді хочеться випити каву в якомусь розкішному, хорошому місці, а іноді хочеться оцієї простоти. І це теж про мене все, тому що це про прояв моєї свободи. Так само, як можна купувати речі, там, не знаю, в якихось дорогих магазинах, але так само я обожнюю якісь там закордонні секунди, тому що там є дуже красиві речі, як і антикварні, так і речі там щодо взуття чи там одягу і таке інше. Тобто для мене я не зможу обрати, це буде 50 на 50, це буде і так, і так. Ваші складові краси, що означає для вас бути красивою? Я до краси ставлюся дуже, ну, я не знаю, не вважаю це найголовнішим, скажімо. Мені все ж таки важливо, що всередині. Я вірю все ж таки в харизму, в прояв енергії внутрішньої. Я переконана, що жінка, яка, можливо, там втрачає там якісь, можливо, там зморшки, щось по типу такого, все одно цей внутрішній світ і ця харизма, енергетика, вона залишається з нею назавжди. Тому я до краси, до цього слова, в принципі, ставлюся. Коли мені роблять ці компліменти, я їх приймаю, звісно, але мені приємніше, коли мені кажуть, що в тебе така енергія. Тобто для мене це важливіше, чи в тебе там така там харизма. Мені це важливіше, ніж краса. То що тоді для вас краса? Краса? Як ви визначаєте це поняття? Це енергія, це очі, це, я не знаю, прояв, це якісь такі харизматичні речі. Для мене це дорівнює краса. Ви вважаєте себе красивою? Ні. Чому? Ну, знову ж таки, це така історія. От навіть зараз я дивлюся в свої там фільми, я розумію, що йдуть роки, я розумію, що я зовнішньо змінююся. І я поки що в тій категорії, коли мені важливіше, щоб я була переконливою. Тобто, можливо, в мене поїде дах десь ближче до 45-50, я буду виносити мозок оператором і казати: «Зазуленька, давай мені ти-ти-ти». Сподіваюсь, що ні. Але мені теж вкрай важливо з якоюсь, можливо, навіть іронією ставитися до своїх, можливо, якихось недоліків, які, звісно, я бачу. Але якщо ми говоримо суто про кіно, то мені важливо бути переконливою. Якщо говорити про життя, то завжди можна щось там собі додати, прибрати і прикрити, не знаю, там, приховати. То питання віку все ж таки стоїть чи поки що ні? Мені здається, що поки що ні. Про вік мені іноді, знову ж таки, нагадує мама, яка мені каже: «Катюша, ну це вже трошечки не по віку». Я кажу: «Муся, ну і це тобі неможливо, там, ти так це сприймаєш». Я ще поки що хочу так виглядати. Звісно, це в нормальних межах, тобто це не перебір якийсь, я намагаюся все ж таки... Хоча це все теж, це такі умовності. Якщо хочеться, я вважаю, треба робити. Питання народження дітей стоїть чи ні?
Ви знаєте, я дуже довго думала, що я людина, яка можу поєднувати і кар'єру, і сімейне життя. Спочатку повномасштабного вторгнення я була без свого улюбленого кіно півтора року. І коли мене затвердили в серіал, в якому я брала участь тут в Києві, я була в шоці, коли я збагнула, що я абсолютна кар'єристка. Тобто, мені ніхто не потрібен. Я навіть ділилася це зі своєю подружкою, я кажу, ти уявляєш, мені ніхто не потрібен. От мені потрібен тільки сценарій, кава, моя музика і тиша. Все. І навіть коханий? Я певною мірою йому теж про це говорила, і він, до речі, про це знає, тому що в нас кожного разу він мені каже, ну що, я кажу, ну от проєкт. І він з повагою ставиться, тому що для нього важлива реалізація, і для мене важлива була і є реалізація. Тому коли я читаю якийсь сценарій, я настільки захоплююся цим, і настільки для мене все починає бути неважливим, бо я така людина, якщо я відчуваю, що хтось в мені відчуває потрібність в плані як актриси, я гола боса побіжу, і я буду це робити заради творчості. І тому певною мірою раніше продюсери мені відкрито говорили про те, що, наприклад, якщо підготовка до проєкту була там півроку, мені могли сказати, ну ми ж сподіваємося, ти не будеш народжувати. І я на це велася. Тому це за кордоном я б за це кошти отримувала, але я казала, звісно, тому що мені здається, що коли я буду в положенні, наприклад, і я буду грати в кіно, чомусь я так переконана, я не буду дієспособна на всі 100%. Тому що мені вкрай важливо всі каскадерські трюки робити, не виконувати це з дублером. Тобто мені здається, що це якось буде впливати. От. Тому, але зараз я все більше і більше про це думаю. Тому про що дітей? Про дітей, так. То ви не child-free? Ні, в жодному разі. Ні, я не child-free. Можливо, хтось про це так зі сторони людям здається. Я взагалі вважаю некоректним задавати такі питання. Я маю на увазі не у вас. Я маю на увазі, коли люди намагаються про це прям так спитати, а що там, те. І певною мірою тому я хочу про це сказати, що це не пов'язано з тим, що це child-free. Це не про те, що я там рахую якісь там роки і часи. Це виключно через те, що мені пропонують роботу. І я завжди роботу ставлю на перше місце. Катрусю, то з вашого погляду, що робить жінку за статтю, жінкою за суттю? Це дуже індивідуально насамперед. У вас особисто? Ну, для мене вкрай важливо, ви знаєте, я от навіть зараз згадую в минулому, коли там Новий рік, всі загадують бажання. От всі мої подружки, вони мріяли одружитися, народити дітей. У мене завжди була реалізація. Причому це не обов'язково могла бути стосовно там професії. Це могла бути якась там, можливо, фотомодельна історія, це могла бути якась історія там документальних фільмів чи коротких метрів. Ну просто про творчість. Я завжди хотіла цієї реалізації. Тому певною мірою для мене важливо вміти це все поєднувати. Хоча я ж не знаю, якою я буду мамою. Можливо, я народжу цю дитинку і я скажу всім до побачення, я з дитиною. Хоча з іншого боку, от я зараз фантазую, я розумію, що певною мірою я все одно буду бажати працювати. Подивимось, не знаю, як буде. Але воно все відбувається тоді, коли воно повинно відбуватись. Я переконана в цьому. Вам подобається вислів бути гнучким, як стеблина, бути твердим, наче сталь? Чи близька мені ця фраза? Угу. Думаю, так. То були моменти, які намагалися вас зламати? Ну, мені треба було так підлаштовуватися. Це було на початку, там, скажімо, моєї кар'єри. Я розуміла, що я ще мала і що в мене там нема досвіду. І мені, звісно, я там на якісь речі закривала очі, ковтала це. Але потім, коли з досвідом, коли з якимись роботами, ти розумієш, що в тебе йде якась еволюція, ти вже починаєш на якісь речі дивитися по-іншому. Не те, щоб навіть дивитися, ти просто починаєш
бути в діалозі. Ти починаєш відстоювати свої права, ти починаєш, можливо, десь, знову ж таки, я не вважаю, що це сперечатися, вести бесіду, домовлятися. Раніше, певною мірою, я була таким пухнастиком, яка посміхалася і з усім формально, скажімо, погоджувалася. Зараз я все більше переконана, що так, не те, що не треба було робити, я вважаю, що так сталося. Але зараз я висловлюю, я говорю те, що я думаю, і для мене це вкрай важливо. Мені навіть іноді теж ми з мамою про це часто говоримо. Вона каже, ти так легко відпускаєш людей. А я кажу, так, це дійсно так. Це не тому, що я такою народилася. У мене було дуже багато якихось зрад в дружніх стосунках і там підстав. Але просто в якийсь момент, я розкажу вам, це така цікава, до речі, історія. В якийсь момент я втратила, я подумала про те, що моє коло, моє оточення, воно мене не надихає. І це певною мірою розчарування. В той самий момент ми посварилися з моїм коханим, і я дуже сильно посварилася з мамою. Це сталося все в один момент. І я з тих людей, яка не біжу від проблеми. Я це сприймаю, і це певною мірою було для мене трагічним моментом. Я пам'ятаю, що я закрилася в квартирі, я не виходила 2 дні чи 3, вимкнула світло, в мене була якась музика, я лише пила каву і там курила сигарети. І я спеціально себе ще глибше понурювала в цей стан, тому що я розумію, що людина не може бути в такому стані постійно. І потім це ж начебто як блискавка. Реально така думка в мене сталася вранці. Я подумала, я маю бути щасливою, наповненою, попри все, незважаючи на ніякі обставини. І як тільки я собі це сказала і певною мірою через якийсь проміжок часу змогла себе і в цьому переконати, і ужитися з цим, все дійсно змінилося. Тому що з цими людьми я перестала спілкуватися, і ви не уявляєте, як швидко на ці місця з'явилися інші люди, мої люди, з якими мені було дуже комфортно спілкуватися. І певною мірою я зрозуміла, що якщо мені хочеться з кимось поспілкуватися, я завжди знайду цю можливість. Я, наприклад, обожнюю випадкові знайомства. Моє найулюбленіше – це спілкування в потязі, коли ти їдеш. Це ефект, коли ти розумієш, що ти цю людину, можливо, вже ніколи не побачиш, але певною мірою ви настільки один з одним відверті через те, що ви знаходитеся в такому середовищі. І це дуже мені насамперед подобається. Тому забула питання. До вас, та й грець би з ним, то вас все ж таки не напружують балакучі супутники в потязі? А мені завжди везло. От я минулого разу, до речі, їхала. Боже, це абсолютна любов. Алочка в мене була, 68 років, колишній криміналіст. Угу. І це ж абсолютно теж мій прояв моїх візуалізацій. Тому що я дуже люблю документальні фільми саме про кримінал, про маніяків, про секти. Так і не скажеш. Так, да, люблю. І ми з нею до 5-ї ранку. І вона така цікава жінка, і ми не могли просто наговоритися. Я їй про кіно, вона мені каже, що мені ваше кіно? Я оце бачила. Расчленьонка, оце. Ми з нею так круто поготорили. Вона ще, пам'ятаю, курила Айкос, та я кажу, так куріть вже в потязі. Та я мене це в купе, він не дратує мене, все нормально. І ми з нею кавуську, ми розмовляли. Але ж певною мірою ми з нею в кінці, це ж просто теж якась магічність в цьому є. Ми навіть не обмінялися телефонами, я просто обійняла її як свою бабусю, як свою близьку людину. Просто побажала щастя, побажала всього найкращого. І ми пішли. Я в той бік, вона в той бік. Я не знаю, чи ми з нею коли-небудь зустрінемось, але зайшла сюди в серце моє на той період. Я їй вдячна за це. То перетнулися і розійшлися. Теж, напевно, не просто так все. Не просто так. Не просто так. Тому що, окрім, я ж кажу, якихось вподобань, багато говорили за життя, за війну, звісно, наслідки і таке інше. Часто доводилося чи доводиться йти на згоду з собою? Я маю на увазі поступатися певними принципами, домовлятися з собою. Ну, якщо це залежить, це я, бачите, поєдную життя і, наприклад, там творчу історію.
В кіно доводиться, тому що наша професія, ми маємо бути дуже дипломатичними. І ти не знаєш, з ким ти опинишся в кадрі чи десь там за лаштунками, то тут треба дійсно іноді вмикати дипломатизм заради гарної роботи, гарного, так би мовити, мікроклімату. Якщо говорити про життя, то я якось з роками стала, ну, не те, щоб гнути своє, просто я залишаюся собою. Якщо мені щось, наприклад, не подобається, можливо, в моменті я про це не скажу, але я не зможу з цим жити. Мені треба буде знайти можливість це людині про це сказати. Чи навіть коли я певною мірою іноді навіть це пережила вже, воно вже, напевно, там чи не болить, чи воно навіть не на часі вже, мені обов'язково важливо сказати людині. Ти знаєш, я тоді тебе не зрозуміла. Чи, наприклад, мені здалося, що ти там вела собі трошечки там надмінно, чи там ти дозволила собі зайвого. Мені просто важливо тобі про це сказати, тому що це про чесність, а я вважаю, що і стосунки, і дружба – це про відвертість. Чому? Тому що мені б дуже хотілося, щоб зі мною так само поводилися. Наприклад, це ж теж є така цікава історія, коли кажуть, мене твоя думка не турбує. Згодна. Але я завжди свого часу своїй подружці скажу, якщо я там в мене вже поїде дах, там я почну ходити в коротких спідницях в 60, я б хотіла, щоб ти мені про це сказала, що я вже геть. Так. Легко можна стати взагалі Катрусю вашим другом? На перший погляд здається, що так. Тому що я відкрита по відношенню до всіх людей. І я певною мірою можу знайти спільну мову з будь-ким. А от того, кого я допускаю до свого серця глибоко, тут має пройти якийсь і час, і вчинки, і обставини, і якось так. Все ж таки, ваші вимоги до людини, яку ви могли б назвати своїм другом? Ой, я так не можу прямо сказати, що прямо мають бути якісь там конкретні. Ну, це має бути любов. Я вважаю, що любов. Має бути любов і має бути чесність. Певно, це найголовніше. Думаю, багато хто все ж таки, хоча б раз у житті, ставив на кін все. І, здається, вас це теж не оминуло. Так. І йдеться саме про так звану Росію. Пам'ятаєте ту розмову зі знайомим свого батька? Пам'ятаю. Це було максимально огидно. Огидно було від того, що якби мені зателефонував мій приятель, чи, можливо, навіть людина мого віку, я, можливо, могла б ще його якось зрозуміти. А коли я збагнула, що це людина, яка пройшла дуже цікавий шлях і дуже певною мірою, можливо, і важкий шлях, але він так легко про це сказав. Ну, ми ж про одне те саме говоримо, що ти не втрачай нічого, ти так довго до цього йшла. Я була в шоці, якщо чесно. Тут нам треба все ж таки пояснити нашим глядачам, що йдеться про те, що працюючи в так званій Росії, ви дійсно досягли вкрай великих успіхів. І після повномасштабного вторгнення, коли, на превеликий жаль, це сталося, ви визначилися зі своєю позицією. І ви ладні були втратити все, тому що те, що коїть Росія, це неприпустимо. Так. І от відбувся телефонний дзвоник, начебто, ну це певною мірою не мій друг, скажімо, це більше друг моїх батьків. Так я і кажу, да. Знайомий вашого батька. Знайомий, да, мого батька, друг мого батька, тому що вони товаришували все дитинство і там не дитинство, юність. І от він, коли мені таке сказав, я, ну, чемно сказала дякую, поклала в слухавку. З того моменту ми, в принципі, більше ніколи і не зізвонювалися, і, звісно, не перетиналися. Це правда, що свого першого чоловіка ви теж втратили через так звану Росію? Ні. Це була певною мірою якась така інформаційна жовта преса, яка це все так вибудувала. Ні, звісно, ні. Певною мірою ми розійшлися через якісь наші власні історії, тому що, ну, я навіть не почала в той момент пояснювати, тому що я думаю, що всебічно розвинені люди розуміють, що розійтися через політику тоді,
Зараз так, але тоді це було, ну, якби не так гостро це питання, скажімо, стояло. Тому ні. І все ж таки ось цей момент прийняття певного рішення, коли ти багато років працюєш, ти створюєш свій фундамент, свою фортецю і майбутнього, зокрема, і тут і зараз ти маєш відмовитися. Наскільки складним і тяжким для вас був той вибір? Я фізично знаходилася, слава Богу, не в Росії. В той момент я була у відпустці. І я дуже щаслива, що в мене не було підписано жодних контрактів по роботі. Хоча в майбутньому мав статися один проєкт і другий, але ми просто фізично, юридично його не підписали. Тому що певною мірою могли б статися якісь важкості, тому що для мене це форс-мажор, який є в контракті, і по форс-мажору я можу не приймати участь в цьому проєкті, а для них це ж була не війна. От, тому певною мірою мені було легко. На мене тиснув мій агент, який теж казав мені: «Катюша, все буде добре». І почали тиснути продюсери: «Приїжджай, ми купимо тобі квиток», хоча я ще мала бути у відпустці десь місяць, можливо. Я сказала, я написала, я дуже довго не думала, я написала такий лист, достатньо такий з розгорнутою думкою, щоб цей лист мій агент міг відправити всім. Тобто, щоб я не спілкувалася з усіма. Тобто, конструктивно все пояснив. Відправила, всі начебто зрозуміли, а потім співчували навіть, а потім сказали, що давай, добре, через півроку почнемо знімати. Я сказала, шукайте іншу актрису, все. От я всім про це кажу, чомусь всі хочуть почути, що це була якась так біль. Біль була за кутів, які там були фізично, і біль була за батьків, які в той момент сиділи під обстрілами. Ти в той момент не думаєш про роботу, про кар'єру, як би сильно ти її не любив. Я про себе зараз кажу, все одно в тебе все змінюється. Просто я в цей момент почала думати, як мені все це забирати. І все, і певною мірою хтось там їхав, попросила одну валізку перевезти, другу валізку. От, і все, і потроху якось так все воно вирішилося. От, і дуже смішно було, коли деякі колеги казали про те, що «Ой, Кузнєцова, там в неї проєкти, куди вона поїде?» І мій товариш, який врешті-решт теж поїхав, він сказав: «Ви просто її не знаєте». А це була людина дійсно, яка мене не знала, можливо, тільки бачила там по телевізору чи десь ми могли перетинатися. Якось так. Ваш другий чоловік, так само, як і я, походженням з Росії. Угу. Ви його перевиховуєте? Ні. Ви знаєте, в мене дуже цікаво з ним сталося. Коли ми з ним познайомилися у 2017 році, він одразу мені сказав: «Ми не будемо жити в Росії». То він сказав? Він сказав. Тому що в нього вже були якісь розчарування, і він після анексії Криму захоплювався українцями. І я йому сказала: «Та в мене проєкти, як же, я не можу». Він каже: «Катюш, це, ну, пройде якийсь час, ти все, ну, зрозумієш, ми поїдемо». І тому він завжди, якби, ну, він не знаходився в Москві по великому рахунку, там, 2-3 місяці на рік, тому що в нього там робочі моменти були на Шрі-Ланці. От, і тому він якраз на цьому наголошував і завжди підтримував. От, і мою родину, і мене. Тому він, якби, має російський паспорт, але серцем він завжди був з Україною. То жодних конфліктів у вас не було ось на тлі, ну, можливо, поглядів політичних, зокрема, оцінки ситуації, ні, бачення, ментальності? Ні, абсолютно ні. Якщо говорити там про політику, про політичну систему, то ніколи. Але просто певною мірою він цікавився політикою більше. Угу. Тому що, як він каже, мене більше обурювало, що відбувалося в моїй країні, не в моїй, а в його саме, та в Росії. А я певною мірою ніколи в це не понурювалася, бо це була не моя країна. Я розуміла, що я українка, яка приїхала туди там жити, працювати. Тому я не цікавилася якимись такими глибинними історіями. А йому все ж таки треба було, тому що йому за це боліло. А так ні, я не можу сказати, що якісь у нас бувають з цього приводу непогодження.
Ну, можливо, іноді мене там можуть дратувати якісь там його друзі, які там можуть робити вигляд, що нічого не відбувається. Але цих людей вже, слава Богу, нема в нашому житті, ми не перетинаємося. Він їх теж викреслив? Так. Він запитав усіх своїх друзів, щоб вони просто... Він дуже коротко сказав, в нього був чат такий чоловічий. Ну, поставте плюсик, хто за, поставте мінус, хто проти. І всі почали, типу, Макс, та ти почин... Ну, все, і він видалився з цієї групи, тому що він каже, мені ця позиція... Не те, що не до вподоби, ну, такої позиції бути не може. Що, крім кохання, все ж таки є основою вашої сім'ї, як ви вважаєте? Свобода. Ми з ним багато подорожуємо. І я вдячна йому за те, що він зробив мене легкою. Бо я за рахунок того, що в мене мама така відповідальна, в неї все має бути по полицях. І я трошки була така в рамках, скажімо. А він мені ці рамки зняв і пояснив, що ти можеш в будь-якій країні світу відчувати себе комфортно. Він навчив мене відчувати себе таким голубом світу. Дійсно, і тому наші подорожі – це завжди щось таке спонтанне, в нас немає заздалегідь, можливо, продуманих якихось речей. Певною мірою мене це, можливо, раніше трошки дратувало, тому що за рахунок кіно в мене теж є графіки і так далі. Але з ним ти відчуваєш себе так, що хочеш сьогодні сюди, хочеш сюди. Тобто є отака свобода вибору. Ми дуже любимо музику, він в мене теж колекціонує платівки з 2004 року. Він любить електронну музику, і в нас є окремі там платівки наші. І наше хобі, скажімо, це музикальні фестивалі. Ми дуже любимо їздити на музикальні фестивалі, особливо на тих виконавців, якими ми починаємо захоплюватися, бо їх дуже багато. І от, наприклад, зараз ми вже купили квитки в Більбао, це Іспанія, проходить щорік там фестиваль. І сьогодні, в цьому році дуже багато класних музикантів, яких ми хочемо побачити. Ми коли познайомилися, він мені сказав, значить, я не їм м'ясо, я не їм рибу. Я кажу, до побачення. О, серйозно? Да. А що, він м'ясо? Ну, щось там, ну це ж там м'ясо не їв, там якісь свої були там. А ви полюбляєте м'ясо? Я не їм теж м'ясо вже 8 років. Не їсте? Не їм. Чого? Ну дивіться, я вам зараз розкажу. Ну. І ми коли познайомились, він мені каже, я не їм м'ясо, я не їм рибу. Я кажу, ну з м'ясом я ще якось можу погодитися, тому що в мене мама вже там більше 10 років не їсть. Я кажу, а з рибою що не так? Ну от так. Я кажу, ну все, нам тоді не по дорозі. Він почав мені показувати фільми «Земляні», «Дім», тобто такі про природу, про шкідливість м'яса і таке інше. От. Але я вирішила спробувати, мені сподобалось. Але знову ж таки, це про рису мого характеру. Якщо мені хочеться, я це з'їм. І я не буду ні на кого звертати увагу. Так само, як якийсь там, не знаю, хамончик, мені це подобається, він смачний. Тому я іноді можу собі це дозволити, і мені від цього непогано. Це пробує. Я сьогодні вас питав про складові краси, з вашої думки. Хочу запитати про ваше бачення щодо складових кохання. Перше місце – дружба. Якщо у вас є дружба в стосунках, то ну, ви, певно, будете багато років разом. Любов, гумор і повага. Оці в мене чотири кити, вони завжди. Я просто дивлюся на своїх батьків, тому що вони взірець для мене. Вони разом 38 років. І я розумію, що я за 38 років жодного разу не побачила прояв там неповаги ні зі сторони батька по відношенню до мами, там не навпаки, хоча, звісно, сварилися, звісно, таке було, але вони постійно один одного підколюють, і певною мірою я так само хотіла таких же стосунків. Пробачте мені, і хай вам не здасться це моє запитання недолугим, провокативним, невічливим, можливо, але все ж таки, яка роль вам ближча? Українки чи дружини? Українки. Так. Так. Бо я от зараз про це думаю і розумію, що так, для мене вкрай важливо. Тому що в цьому слові багато. І вибір, і свобода, і позиція, і вподобання, ну і все. Мені вкрай важливо бути українкою.
роль, яку ви соромитеся, є така? Є. От, є проєкти, які, за які мені соромно. Я не дуже хотіла другу частину, от, але її зняли, цю частину. Я не знаю, чи варто про неї говорити, але там був просто жах жахливий, сухі роди у корови. У мене була героїня, яка постійно всіх там врятувала. Ну тут просто. У мене ще шуба була така, і мені художники по костюмам казали, ти не роби різких рухів, враховуючи, що я мала бігти лісом, тому що вона може порватися. Оце кожні 20 хвилин вона рвала. Стоп! Зараз ми швидесенько підшиваємо. Оце мені все підшивали. Потім у мене була там сцена, де я мала розмовляти з вовчицею в лісі, а вовчицю не знайшли і привезли якусь стафарширського тер'єра з надзвичайно добрими очима, а в мене монолог приблизно був такий «Вовчиця». А в мене ще така була дитяча припухлість, знаєте, такі оце, от щочки, такі, в мене ще якась хустинка була. Не видно було по мені, що я дві доби там не їла, не пила. І я кажу, вовчиця, в тебе ж теж є діти, пусти мене. Хоча вона пропускала, все ж начебто було нормально. І я пам'ятаю, що я телефонувала продюсерам і казала, слухайте, що мені зробити, щоб цю сцену вирізати. А вони казали, це дуже важливо. Я кажу, в чому важливість цієї історії? Тож як собака посміхається. Ну, тобто, в смислі, як воно може бути? І потім, коли була ося сцена, дуже цікаво, сухі роди у корови. Я залізла в YouTube подивитися, як воно буде. Я наче втратила свідомість. Я приходжу на знімальний майданчик і кажу, як ми це будемо знімати? Каже, нічого, ти будеш заходити в хатинку, значить, там будеш казати, Роска, тілілась, все нормально, значить, давайте там вазелин, теплу водичку. І ти от будеш просто виходити з хатинки, вставати на точку, тобі там гліцерином будуть робити пітнічку, чи як вона там називається. Оце за цей проєкт мені дуже соромно, що це було в моєму житті, бо нічого корисного з нього я собі не перейняла. Ви свідомо все ж таки обрали поміж театром і кіно саме друге? Так. Чому? Тому що я не люблю робити, наприклад, дві справи одночасно. Я люблю, якщо в мене починається знімальний період, я люблю понурюватися в цей стан так серйозно. Тому певною мірою, і коли в мене, наприклад, два паралельно проекти, це все ж таки не те, що напруження, це велика відповідальність, бо це два образи, дві різні жінки, два різних персонажі. А коли ти ще й розумієш, що ти маєш грати грати знімальний день, а після цього йти в театр, то я завжди переймалася, що мене буде не встигати. І плюс я розуміла, і це абсолютно нормально, що художні керівники театрів не дуже полюбляють, коли актори знімаються в кіно. Зараз певною мірою трошки ситуація змінилася, але я знаю, що це не дуже полюбляли. Хоча, я ж кажу, впізнаваність на екрані додає іміджу театру, і люди, глядачі йдуть. Зараз, бачите, ця ситуація змінюється, і це прекрасно. Тоді я розуміла, що я не зможу розірватися, бо в моєму уявленні, якщо я прийшла в стаціонарний театр, який мені подобається, то я маю бути там дуже багато часу. І я маю відмовитися від кіно, і щоб в мене була репутація актриси, яка проводить там весь свій вільний час, яка долучена, яка зацікавлена. Але, знову ж таки, життя, воно таке непередбачуване. Я в цьому питанні, знову ж таки, авантюрна. Я можу в якийсь момент сказати, що все, йду в театр і буду там. Просто мені важливо там проводити час. Це певною мірою, чому я не беру антрепризні вистави. Чому? Тому що мені важливий процес. Мені важливі репетиції. От як я розповідала, після зйомок мені важливо побути наодинці, так само мені важливо після репетиції подумати, а в якій сукні я буду грати, щоб спина була відкрита, чи вона має бути така. Тобто мені треба це вигадати, щоб музика. А коли тебе поміщають в обставини, що ти маєш повторювати і швиденько вводитися, мені від цього трошки некомфортно. Театр важче за кіно. Для мене взагалі і кіно, і театр – це дві різні планети. Угу. У житті у вас є люди-орієнтири, чи, можливо, людина-орієнтир? Я не створюю собі кумирів, скажімо,
Є люди, які мені, можливо, там подобаються, але от в мене є така риса, я дуже люблю людей похилого віку, я можу годинами сидіти з ними розмовляти. Можливо, це пов'язано з тим, що я втратила свою бабусю і дідуся, коли мені було 9 і 10 років, в мене лише одна бабуся, іншого дідуся я взагалі не знала. І тому, коли я спілкуюся з людьми похилого віку, і вони розказують про своє там дитинство, про свою юність, для мене це щось неймовірне. Тому що, наприклад, моя прабабуся загинула, коли їй було 100 років. Тобто їй виповнилося 1 липня 100 років, а померла вона 17-го чи 23-го серпня. І я пам'ятаю, що це сталося, коли мені було 17 років, і вже начебто хлопці пішли, і вже начебто якісь інститутські роки, а я в кожну свою вільну хвилину йшла і спілкувалася з бабусею Марусею. Не знаю, як це пояснити. І вона для мене тоді була взірцем, тому що вона мені прививала якісь речі там стосовно, можливо, там і релігії, і життєвих цінностей, то я сприймала це як людина, яка прожила життя, і вона для мене була як книжка, як така, як енциклопедія, яку я читала і не могла зупинитися. Батьки, звісно, для мене є людьми, якими я надихаюся, особливо зараз. І мені дуже важливо, що попри всі обставини і цієї ненависті, агресії, якої зараз дуже багато, і в суспільстві, і крізь по відношенню один до одного, я бачу своїх батьків, і вони з початку повномасштабного вторгнення нікуди не виїжджали, вони весь цей час тут. Але вони залишилися добрими людьми. Людьми, які вміють співчувати, які вміють впасти, піднятися, отряхнутися і піти далі. І вони мене тим самим надихають, і я дуже щаслива. Тому що я вважаю, що особисто в мене прояв ненависті, агресії, він випав на минулий рік. Це було дуже сильно видно. І не те, щоб навіть видно, ні, мені здавалося, що я цілком можу контролювати процес. Мене вщент розбомбили події, які сталися в Каховці, особливо, коли я побачила цих людей, які плели по воді тварин. А коли я побачила корову, яка плакала, для мене це взагалі було щось страшне. Але мені здавалося, що я можу контролювати цей процес. Я помилялася, тому що в той самий момент мене запросили на одне інтерв'ю. Я погодилася, коли я його дивилася, ви знаєте, я коли говорила про дітей, про кохання, про батьків, мою зону комфорту, те, що мене надихає, я була собою. А коли я почала говорити про війну, я навіть змінилася в обличчі. Я почала говорити про помсту, я почала говорити про те, що все це жахливо, я хочу, щоб вони все це відчули. А ви не хочете, аби вони все це відчули? Я просто певною мірою зараз, вже пройшов майже більше року, ну майже вже рік пройшов, якось я настільки сконцентрувалася на людях і на допомозі, що я розумію, що почуття ненависті і агресії – це почуття, яким ти не надихаєшся, це почуття, які тебе не наближають до перемоги, суто для мене. Ти лише в цьому почутті знаходишся, і я, коли побачила себе, я собі не сподобалася в першу чергу, тому що я була там нездорова, скажімо, хоча ми всі зараз нездорові, але мені не сподобалось це. Хоча мене можна виправдати, і я навіть сама себе виправдовую, що я так говорила, тому що мені боліло, мені було страшно. Але для мене це було наче проявом, знаєте, можливо, слабкості, а можливо, просто я не хочу бути такою, як вони. Головне, щоб воно виходило, тому що в мене певною мірою воно виходило, я пам'ятаю, що я там розбила скло, але це добре, яке що скло? Ну, в мене була ситуація, коли я від болю і від того, що я розумію, що я нічого не можу зробити, я розбила там, коротше, вікно. Шибку. Да, я взяла просто, у мене була стріманочка, не стріманочка такі, як цей. І я чітко пам'ятаю, як мене гуділо в ушах, в вухах, і я така була пауза, і я зрозуміла, що ось воно, цей прояв мій. Але круто, що це сталося, бо дуже багато людей в собі це тримають. І хочеться якось і їх підтримати, але всі люди по-різному реагують.
то ненависть руйнує зсередини людини. Я кажу про себе. Я просто розумію, що мене тоді це дійсно руйнувало. Я вдячна тому досвіду, що я могла подивитися на себе зі сторони. На вашій приліжковій тумбочці лежить якась книга? Раніше лежала, зараз ні. У мене стався такий період, коли я спочатку повномасштабного вторгнення дуже довго не читала. Я знаю, що у багатьох така була історія. Зараз я в більшості своєму все ж таки в кіно документальному, але довгий період часу в мене лежала книжка автобіографічна про принцесу Діану, тому що вона мені дуже подобається, і Франц Кафка. Зараз я дочитала книжку Сергія Жадана «Інтернат», і зараз думаю щось почати нове. Я не питаю вас ані про улюблений фільм, ані про улюблену музику, ані про улюбленого письменника, поета. А вас взагалі не дратують ці запитання, ось саме про улюблене? Ні, тому що я можу про це говорити дуже багато. Про кіно це мене важко зупинити, коли я починаю там ділитися якимось своїми враженнями. Ні, це частина, не те, щоб це частина мого життя. Це так само, як мене питають, чи дратують тебе, коли з тобою фотографуються? Взагалі ні. Ну, я трохи про інше. Коли мене, наприклад, питають, а яка у вас улюблена музика чи улюблений поет? А я кажу, а хіба таке може бути? Так. Ми ж живі люди. Угу. Ось сьогодні я прокинувся, я хочу, наприклад, зранку послухати, ну не знаю, Каднає. Завтра я хочу послухати Олю Полякову. Післязавтра Шопена. Так і з поетами, і з письменниками. Угу. І ти все це під свій сьогоднішній, ось теперішній, саме в цю мить гумор, свій настрій підбираєш. Так, так, я повністю погоджу. А ще є така історія, коли тебе в моменті запитують про улюблену книжку, ти губишся. Не якщо там телеекрани, угу. Там, да, це одна історія. Навіть коли ти сидиш в компанії, ти не можеш пригадати, ти починаєш казати, ой, «Мастило Круга», «Медісон», «Легенда». Ну, якісь такі фільми ти починаєш згадувати. І потім ти думаєш, а я ж не сказала цей фільм, а я ж не сказала цей фільм. Тому так, дійсно, це коли в дитинстві були щоденники, оці, знаєте, коли так. Питання задавали. А ви вели? Так, да, звісно. Я вела, і оце, я пам'ятаю, дуже смішно було, коли я татові казала, дивись, я от придумала запитання там. І там було питання, хто тобі нравиться, це на російській, так, да? Хто тобі нравиться? І папа говорить, ну що це за вопрос, що тобі нравиться? Мені там матний сук нравиться. А я ж мала на увазі, хто тобі подобається, кого ти там цього. Дуже багато. У мене лежить 4 книжки, до речі, я зберігла. Ваші щоденники? Так, да, я зберігла. Ви їх зберігаєте? Ні, щоденник я ніколи не вела, я не писала, бо мені лінь писати. Я розмовляю, я з дитинства люблю розмовляти з кимось таким віртуальним, скажімо. А в мене були щоденники, коли це запитання, і твої друзі тобі відповідають. А, от така в мене була було. Таке ж теж було. А що вас дратує зараз? Ой, мене дратує, коли люди транслюють неправду, але видають її за правду. І коли люди хвалять себе, хоча я вважаю, що це має робити все ж таки глядач. І я не те, що це дратує, я от навіть зараз про це говорю, і мені просто й трошки смішно від цього. Ну, може, це навіть і не, я не дратуюся, просто мені якось це здається дивним, чому так люди себе поводять. Дратує, знову ж таки, може дратувати непрофесіоналізм, наприклад. Коли там хтось не те, що займає чуже місце, коли, наприклад, людина приходить і вона не розуміє, куди вона прийшла, заради чого вона прийшла. Дратують, коли люди починають тебе переконувати в тому, що треба знімати таку кількість хвилин на день, знімаючи серіал. І коли мене починають переконувати, що це є норм, я в ці питання дратуюся і кажу ні. Це, можливо, норм в тих умовах, в яких ви знаходитесь, але якщо ми говоримо про творчість, це не є нормою. Все ж таки в мене все, бачите, побудовано з роботою. В побуті я така, не те, щоб людина, яка легка, ну, я хочу сказати, що я легка, хоча важко зараз говорити, тому що скачки настроїв теж бувають.
але не можу там щось пригадати, що. Ну, коли мама приїжджає, наприклад, я живу окремо від батьків, і вона приїжджає і каже, ой, оце, це, тут валяється, кажу, мамуся, ну, в мене своя історія, в мене своє життя. Вона любить іноді сказати, що там в мене якийсь там безлад, а я завжди кажу, це творчий безлад. Але це, знову ж таки, це не рятування, це вже я сміюся, це вона заводиться, а я сміюся. Ви дуже круто реально відпрацьовуєте кожну мить і кожну ситуацію, яку вам підкидає життя. Тому що ви вкрай урівноважена людина. І я вам трохи заздрю. Ви думаєте? Ну, я бачу таку людину зараз перед собою. І це дуже круто. Я вважаю, що треба, ви знаєте, повчитися у вас саме відпрацюванню кожного моменту. Я вас у зв'язку з цим хочу спитати, до речі, Катрусю. Ви ж згодні з тим, що ми здебільшого, я маю на увазі наше суспільство, так і не зробили необхідною мірою роботу над помилками? Що ви маєте на увазі? А я маю на увазі ту ситуацію, в якій опинилася наша Україна, і є досі, на превеликий жаль, приклади і випадки того, що і вгорі, і тут, серед пересічних громадян, поміж нас, є люди, які не змінилися. Угу. То що заважає нам змінюватися, як ви вважаєте? Ви знаєте, мені для мене мої соцмережі це свого роду є як щоденник, скажімо. Тобто, це та ділянка, де я висловлюю свою точку зору. А вона може не подобатися, але це суто моя справа. І я вважаю, що радикальним шляхом. Це не працює. Навіть не тому, що це не працює в нашому суспільстві чи в нашій країні. Тому що мені здається, що будь-яка радикальна міра, тобто прояв такий, він породжує агресію в кубі. Я не зустрічала людей, яким би, наприклад, їх насварили, і вони б сказали, я пішла туди, де я ніде жодного разу не була. Ні. Але, знову ж таки, я вважаю, що кожна людина має право жити так, як вона хоче. Звісно, в умовах, в тих, які зараз з нами відбуваються. Але карати, плюндрувати, скривджувати, ображати, для мене, знову ж таки, для мене це не є нормою. Тому що коли я бачу, наприклад, навіть в своїй галузі, коли люди починають, наприклад, там, знаходити якусь жертву і починають її скривджувати. Наприклад, в якихось там, не знаю, спільнотах, чи форумах, чи в чатах. Мені не зрозуміло завжди одне. Навіщо ти це робиш на всебічне коло? Тебе дратує, чи ти обурений цією людиною? То як би я зробила? Я би написала цій людині листа, в якому б я сказала, якого біса ти, наприклад, там, не знаю, це робиш. По-перше, це чесно. По-друге, це дає можливість тобі зробити крок. Можливо, його у вас буде сутичка. Ви будете переписуватися 2-3 дні, але ви дійдете до якогось консенсусу. Чи там, врешті-решт, він скаже, добре, ну дай мені почитати, наприклад, там, 3 твори українські, і я, можливо, зміню свою думку. Це важливо, тому що ми всі от робимо такі помилки, на жаль, дуже легко звинувачувати, дуже легко ображати. Але певною мірою немає в нашій країні культури відміни. І що мене, наприклад, обурює, що отак от людину скривджують, а потім через там якийсь певний період знаходиться інша жертва, розумієте, і її починають ображати. А потім, якщо говорити про мою галузь, ми зустрінемося всі, розумієте, ми зустрінемося на знімальному майданчику. Я не зустріч... Ну, є певною мірою актори, які кажуть, що я, наприклад, з цим чи з цією актрисою зніматися не буду, але мені здається краще прояв саме лагідним шляхом спочатку. А потім вже там долучатись якось там, якось переходити, можливо, на інший тон. Тому що в мене працює лагідна українізація, я вам клянуся, стосовно навіть музики.
А знову ж таки, серед мого оточення нема людей, які слухають російську там музику в присутності там та на знімальному майданчику. Але в мене було багато проявів, коли перший знімальний день. Я завжди питаю на гримі, чи вас не буде дратувати, якщо я послухаю музику. Звісно, я вмикаю Spotify, в мене грає моя музика. І на третій день підходять до мене дівчата і кажуть, а хто це? Я кажу, це Гранула Грейс. А хто це? А це такий, це Зерно. І Каднай, знову ж таки. І вони починають шазамити. І вони мені кажуть, Катя, я так хочу перейти на українську музику, я щось чи часу немає, чи щось нічого не подобається. От в мене прояв, наприклад, там лагідної українізації. Наприклад, деякі наші актори виставляють там якісь твори, там письменники, поети. Я заскріншопіла, як мама каже, заскріншопіла. От, і пішла в Сенс, який знаходиться біля мого дому, купила цю книжку, читаю. Ну, це я кажу про себе. Тому що це так має працювати. Тому що радикальним шляхом, на жаль, це не відбувається. І знову ж таки, якщо ми говоримо про меншу вартість, от знову завелася зараз, коли ми говоримо, що певною мірою там кіно чи серіали в нашій країні, наприклад, не знімалися через те, що росіяни присутні були в нашій країні. Є така риторика. Але дивіться, я все ж таки вважаю, що це не треба перекладати відповідальність. Це можна було робити, можна було знімати своє кіно. Ніхто не змушував вас запрошувати, скажімо, російських акторів, наприклад, на авторське українське кіно, артхаусне кіно, фестивальне кіно. Але що особисто мене зараз обурює? Мені взагалі не цікаво, як вони там живуть. Я перегорнула цю сторінку, мені не цікаво, що вони там випускають, що з ними там відбувається. І знову ж таки про цю меншу вартість. Чи побороли ми її? Коли я, українка, вмикаю український YouTube, наприклад, і я хочу подивитися, наприклад, якийсь випуск не про новини, мене обов'язково поміщають в ті обставини, що говорять про якихось російських співачок, які отримали громадянство. Той сходив на якусь там прем'єру. Навіщо мені це? Чому я маю це дивитися? Я не хочу цього дивитися, але мене поміщають в це. Звісно, не на 100%, але процентів там 20 цих новин чомусь я маю це сприймати. Воно мені не цікаво. Знову ж таки, ти вмикаєш періодично якісь інтерв'ю і починається знову ж таки. Ви хочете це викорінити, щоб цього не було, але ви все одно повертаєтесь туди, ви все одно питаєте в мене про Нагієва, ви питаєте в мене про якихось ще там зірок. І мені вже незручно, мені вже некомфортно про це говорити, бо воно мене вже не бентежить. Воно бентежило мене перші півроку, добре, перший рік, що якось, можливо, я там дивувалася. Зараз я вже не дивуюся. Мій вектор, він направлений зовсім на інше. Тому я і досі, Олексію, не отримала відповідь від жодної людини, яка ці випуски робить. Навіщо? Навіщо це робити? Можливо, ви мені скажете, навіщо? Я не знаю. Мене взагалі бентежить і, пробачте, викурвлює, коли в інформаційному просторі сидять так звані російські опозиціонери чи там політики опозиційні, і щось вони нам тут теж навішують на вуха. Я взагалі вважаю, що все це треба прибрати раз і назавжди із інформаційного простору, із українського YouTube. Це так, я не знаю, у мене немає відповіді. Тому що я зараз кажу як людина і не як там творча особистість, а я просто як українка. От я просто рандомно вмикаю і хочу подивитися. І дійсно я це спостерігаю, і мені це не до вподоби. І тому це певною мірою трошечки дивно звучить. Ми говоримо про побороти цю меншу вартість, але вона все одно в таких навіть маленьких проявах вона існує. То заради чого? Заради дзвоників, щоб люди подивилися цей випуск, але ж ми всі хочемо, щоб наш народ переставав дивитися російський контент, а ви начебто знову його туди, скажімо, там не те, що повертаєте, а ви якби згадуєте про це. Ну саме тому, ось повертаючись до мого запитання, я думаю, що тут нам треба зробити кожному роботу над собою, докласти зусиль в своїй голові, це вимкнути раз і назавжди. Я у зв'язку з цим хочу вас запитати. Як ви вважаєте, у чому має полягати національна ідея для нашої України? Тільки в любові і в єдності.
мені б дуже хотілося сказати зараз, бо ми всі ж хочемо бути там, не знаю, деякі люди приходять на інтерв'ю і вони хочуть трошечки це все підіймати і патріотичний дух і таке інше. Я теж за це, але я за те, щоб це було раціонально і щоб це було правдиво. Я не бачу цієї єдності і мені за це дуже болить. Я навіть іноді не бачу єдності, можливо, іноді в своєму навіть колі. Чи я собі виправдовую це тим, що ми зараз всі в такому важкому психологічному стані? Звісно, я даю якийсь процент на це, тому що деякі люди звикли закриватися чи проявляти, навпаки, нападати. Це таке теж буває, я нікого не засуджую за це. Але може врятувати лише любов і лише єднання. Я дякую вам за цю розмову, Катруся. Дякую вам. Ви дійсно сонячний промінчик. А я вам хотіла ще подякувати. За що? За ваші випуски. Користуючись нагодою, тому що я знала про вашу програму «Говорить Україна», але я не знала про вашу авторську програму. І знову ж таки, все не випадково. Коли в мене був внутрішній запит, хочу якихось таких глибоких, сильних бесід, розмов. І щоб ви розуміли, коли мені важко, я вам абсолютно відверто кажу, я дивлюся два випуски про Кузьму. Вони мене якось наповнюють, надихають. І ви володієте дійсно магією розкривати людей. Розкажу. Я подивилася всі ваші випуски, і в мене залишився випуск з Остапою Ступкою. Я певною мірою потрапила під той тиск суспільства про цю аварію. Я пам'ятаю, думаю, це мене вечір, не буду дивитися. Я поклала телефон, пішла, повернулася, заварила собі кавуську, і я подивилася. І ви розумієте, наскільки в цьому випуску було все органічно, і те, що ви спілкувалися на сходах. І для мене це був абсолютний символізм, що ви як бешкетники, діти, як малі діти, і ваші питання. І ви його розкрили, розумієте? Тому що після цього випуску я і до цього це знала, але ви ще це додали, що кожна людина може зробити помилку. І кожна людина може помилитися. Але він це визнавав на протязі всього цього інтерв'ю. Тому я хочу просто вам побажати таких розмов. Я чомусь допускаю, що багато хто, можливо, зараз відмовляється, тому що хтось нестабільний, комусь зараз важко, хтось вважає, що це не на часі. Але я переконана, що ви маєте це робити, тому що це як медитація. Я завжди про це говорю. Це як медитація. Тому вам наснаги, всім вам. Спасибі. Дякую. Спасибі, Катрусю, але я все ж таки мушу додати. Не буває і ніколи не може бути глибини без твого співрозмовника. І я дякую кожному нашому герою, і вам, зокрема. І я дякую кожному українцю нашій Україні. Бо Україна і є глибина, і та трагедія, яку ми зараз переживаємо, з якої кожному треба зробити висновки, аби нарешті реально стати засновниками нової, європейської, незалежної, цивілізованої України без жодних натяків на так звану Росію. То слава нашій Україні, слава нашим захисникам, завдяки яким і можуть відбуватися ці розмови. Дякую. Спасибі. Па-па.